Між тим, краще вже навіть недолуго й кумедно займатися спортом, ніж мати звичку до зловживання спиртними напоями. Ми за здоровий спосіб життя. Друже, зав'язуй і мерщій до зали. Олімпії. Глава древньогрецького пантеону сидить на кедровому троні, оздобленому чорним деревом, слоновою кісткою, золотом і дорогоцінним камінням. Пам'ятку було. Сіли на дієту, але не хочете кидати улюблені звички? І не треба. Чорна кава без цукру містить мінімум калорій, тож сміливо смакуйте. Для того, щоб ваш день пройшов вдало, ранок має бути кавовижним. Спонсор показу – Gemini. Кава, що вмикає, місто чекає. Американський репер Kanye West прийняв християнство. Про це він заявив під час проведення недільної служби у Вашингтоні. Тривалий час Kanye був вільний від вибору віросповідання. Однак до християнства співака підштовхнула його дружина Кім Кардашян, яка нещодавно хрестила всіх своїх дітей у Вірменії. Ще більше новин з життя зірок шоу-бізнесу розповімо у нашій рубриці «Зіркові новини». Держава, про яку зараз піде мова, завжди у першій п'ятірці рейтингу найщасливіших країн світу, який щорічно складає ООН. 3 роки тому вона навіть посіла перше місце у цьому списку – Швейцарія. У чому секрет щастя її жителів? Швейцар допомогою спеціальної комп'ютерної програми, яка щитує міміку коміка та накладає зверху маску знаменитості. Причому перехід абсолютно непомітний. Нас не ідеально, але принципово краще. На ось цих кадрах найбільша молочна ферма у світі. Здається, їй немає ні кінця, ні краю. Господарство розташоване у Китаї, там близько 100 000 корів і телят. От для догляду за такою кількістю тварин не потрібні тисячі працівників. Більшу частину роботи виконує техніка.